Добрий вечір. Вас вітає інформаційна служба «Вістей ТТБ». Сьогодні у випуску про таке. З 1 січня цього року зростуть усі посадові оклади працівників бюджетної сфери. 15 квітня – нові правила дорожнього руху. Покарання за їх порушення посилили, штрафи збільшили. У Тернополі завершився четвертий тур 16-ї всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки. Серед переможців – тернополяни. Україна працює над виконанням зобов'язань перед Радою Європи і налаштована на подальшу реалізацію плану дій до 2014 року. Про це президент України Віктор Янукович сказав під час зустрічі з головою парламентської асамблеї Ради Європи Жан-Клодом Міньйоном. Ми завжди з увагою ставилися до наших зобов'язань перед Радою Європи і останнім часом зробили серйозні, суттєві кроки для того, щоб їх виконати. Одним з найважливіших кроків, який був зроблений останнім часом разом з Радою Європи, це було прийняття в минулому році і набуття чинності Кримінально-процесуального кодексу України. Зараз ми працюємо над його імплементацією. Вже прийнятий закон про адвокатуру і сьогодні ми працюємо над законом про прокуратуру. В подальшому ми налаштовані на виконання плану дій, який відпрацьований разом Україною і Радою Європи до 2014 року. Ця робота знаходиться на моєму особистому контролі. Сподіваюся, що ми як партнери будемо спільно моніторити цю роботу і, безумовно, досягати мети своєчасного виконання цього плану дій. З 1 січня цього року підвищаться усі посадові оклади працівників бюджетної сфери. Одночасно уряд продовжить розгляд відновлення диференціації в оплаті за розрядами єдиної тарифної сітки. Загалом підвищення отримують близько 3,5 мільйонів працівників освіти, культури, охорони здоров'я, соціальної сфери та інших бюджетних галузей. Перерахунок за січень-березень поточного року працівники бюджетної сфери отримають, виходячи із нових розмірів посадових окладів, наголосив прем'єр. Для прикладу, посадовий оклад провідного бібліотекаря та вчителя вищої категорії збільшиться на 167 гривень порівняно з окладом, встановленими раніше, лікаря-терапевта вищої категорії – на 179 гривень. Для мотивації працівників екстреної медичної допомоги з 1 жовтня 2013 року встановлять дві надбавки – за особливі умови та характер праці у розмірі 20% посадового окладу кожна. Адже практично всі працівники бюджетної сфери мають надбавки і доплати до посадового окладу за вислугу років від 10 до 30%, за складність і напруженість роботи до 50%, за виконання обов'язків тимчасово відсутніх працівників, за суміщення професій, посад до 50%, за науковий ступінь від 15 до 25%, за класне керівництво до 20%. Постійний моніторинг заборгованості та виплати зарплат проводить Міністерство соціальної політики. За його даними, на 1 березня поточного року заборгованості у виплаті зарплат бюджетникам немає. У повному обсязі здійснені виплати по соцдопомозі та пенсіям. Борги залишаються лише на підприємствах недержавної форми власності та банкрутах. За оперативними даними, станом на сьогодні, заборгованості в бюджетній сфері в країні немає. Заборгованість повністю в бюджетній сфері відсутня. І це питання ми тримаємо на жорсткому контролі. Найбільшою проблемою зараз є зростання боргів на економічно активних підприємствах недержавної форми власності. Реформування медичної галузі забезпечить не лише збільшення зарплат медпрацівникам, а й підвищить ресурсні можливості використання бюджетних коштів, упевнена профільний міністр Раїса Богатирьова. У закладах первинної меддопомоги відбудеться розмежування функцій внаслідок перепрофілювання. Також чітко регламентують повноваження екстреної та швидкої медичної допомоги, що збільшить кадровий і матеріально-технічний потенціал. Збільшимо і збільшуємо якість надання цих послуг. Збільшимо матеріально-технічне забезпечення і збільшуємо. І без сумніву, в кінці кінців,
ми започаткуємо ті якісні зміни в стані здоров'я людей, на які розраховуємо критерії яких, як критерії успіху наших програм, виставили собі за мету. Ті фінанси, які вивільняються, будуть направлені і направляються, особливо в пілотних регіонах, для оплати праці медичних працівників первинної ланки медико-санітарної допомоги. Збереження та створення нових робочих місць, оновлення виробництва та запровадження його у реальний сектор, збільшення вітчизняної продукції – основні критерії підвищення соціальних стандартів, наголошують в уряді. Задля зростання економічного потенціалу країни варто стимулювати виробництва тих галузей, що мають постійний попит. Модернізація на нинішньому етапі можлива за рахунок кредитів. Проведення модернізації можливо за умови надходження в реальний сектор довгострокових і дешевих кредитів. Друге. На першому етапі виконання програми 2013 рік це буде забезпечено за рахунок виконання комплексних заходів з активізації кредитування, розроблених спільно Мінфіном, Національним банком України і Мінекономрозвитку. У 2014 році до кредитування долучиться Державний банк розвитку, наголосив міністр економічного розвитку та торгівлі. Згодом фінансування відбуватиметься за допомогою бюджетних і приватних коштів. Однак державна підтримка буде надаватися не тільки для розвитку вітчизняного виробництва й експортного потенціалу, а й для активізації економічного розвитку країни. Меморандум про співробітництво з питань трудової міграції підписали представники обласної державної адміністрації, обласної ради та обласної спілки працюючих за кордоном Медобори. Цей документ допоможе окреслити шляхи забезпечення соціальних прав трудових мігрантів. Подробиці у сюжеті. Фахівці кажуть, виїжджають з країн з низьким розвитком людського потенціалу. На жаль, до таких належить і Україна. На Тернопільщині один з найвищих рівнів міграції. Останнім часом зростає кількість мігрантів з вищою освітою. Пов'язано це з тим, що молоді люди не бачать нині свого майбутнього. Популярні для заробітчан країни – це Польща, Росія, Іспанія, Німеччина. Якщо простежити тенденції, то за 4 роки змінилася вікова структура трудових мігрантів. Тобто, якщо в 2007 році більше за кордон виїздили жінки, мали досвід тимчасової роботи, то, власне, через 4 роки чоловіки значно випереджають жінок, що, в принципі, пов'язано, ми далі будемо бачити, з тим, що чоловіки переважно виїздять до країн Російської Федерації та Польщі. І, власне, працюють вони в будівельній галузі. Якщо в 2007 році в нас був активний розвиток і кредитування, і розвивалось будівництво в регіоні, вони були, мали робочі місця на Тернопільщині. Тому, власне, і більше чоловіків почало виїздити за кордон на тимчасову роботу. Працівники Тернопільського обласного центру зайнятості зазначають, що ситуація на ринку праці Тернопільщини значно покращилася. Від початку року у центр зайнятості надійшло понад 7 тисяч вакансій. Чекають на працевлаштування майже 20 тисяч громадян. Більше 40% з них з вищою освітою. Якщо дивитись останні роки, ситуація на ринку праці, вона є стабільною. І хоча в нас рівень безробіття є одним з найнижчих в Україні, він традиційно є одним з найнижчих в Україні, на сьогодні Тернопільська, Рівненська, Чернівецька області мають рівень безробіття 9,7%. Це один з найнижчих рівнів, при тому, що Україна має рівень безробіття 7,4%. Якщо брати європейські країни, то рівень безробіття, там ми знаємо з інформації, є набагато вищим. Представники влади зазначили, щоб заробітчани поверталися додому, потрібно створити робочі місця, поліпшити рівень життя. Дати імпульс для того, щоб виробити нормальні людські правила гри для тих людей, які мігрують, які емігрують, які до нас в'їжджають, які від нас від'їжджають. Це є свобода слова, свобода міграції, свобода пересування. Але єдине тільки те, що от зараз сказав Олег Михайлович, що вони хочуть приїхати,
по крайній мірі, хоча б приблизно створити їм ті умови, які є, які вони бачили протягом якогось певного періоду часу. Щиро вірю в наше світле майбутнє, тому що саме ося глобалізація певна йде, тобто використання сучасних технологій, які дозволяють людям створювати дійсно високооплачувані робочі місця. З нашого боку важливо робити от такий круглий стіл, підписувати цей меморандум, де чітко вказані ті пункти, яким потрібно приділяти увагу з нашого боку. Але ні в якому разі ми не можемо, наприклад, щось зробити локально, чи там під когось, чи для когось. Безумовно, ми повинні просто прискорювати процес загального розвитку нашої країни. З 15 квітня вступає в дію нова редакція правил дорожнього руху України. Зміни внесли з урахуванням міжнародного досвіду. Головне завдання нововведень – профілактика безпеки дорожнього руху. Як убезпечити пасажирів і водіїв від ДТП – Валентина Павлишин. Документ, прийнятий Кабміном, передбачає чимало нововведень. За новими правилами, дорожні знаки мають перевагу над дорожньою розміткою. Тепер, якщо водій їде зі швидкістю більшою, ніж вказано на знаку, на 10 км на годину, це порушення. Раніше допускалося перевищення на 19 км на годину. За систематичне перевищення швидкості водія можуть позбавити права керування транспортним засобом терміном до 10 років. Покарання за порушення правил дорожнього руху посилили, штрафи збільшили. В разі ДТП з потерпілими, з летальними наслідками і так далі. Значить, теж штрафи накладаються через суд, але штрафи вже збільшені. Значить, штраф буде накладатися судом. Це, що стосується штрафу, 2550 гривень, позбавлення прав на 1-2 роки і адміністративний арешт від 7 до 10 днів. Страховий поліс пасажира маршрутки – його проїзний квиток. Щоб виявити порушників правил громадських перевезень, співробітники УДАІ провели операцію «Перевізник». Виявлено працівниками Державтоінспекції понад 600 порушень правил дорожнього руху, які допустили тільки водії автобусів. В тому числі нами задокументовано два факти керування автобусами в стані алкогольного сп'яніння. Останній факт – це вчора водій шкільного так званого автобуса перевозив організовану групу дітей, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Складено адміністративний протокол, далі буде вирішуватися питання в суді. Автобус поміщений на арешт-майданчик, згідно наших всіх нормативних документів, згідно закону, наданий дітям інший автобус, який забрав дітей і доставив до місця призначення. У нових правилах немає чіткого положення про необхідність зміни шин з початком нового сезону. Рекомендується під час експлуатації в зимовий період вставити шини відповідно з сезону. Зараз нами подана пропозиція до Кабінету міністрів на розгляд те, щоб все-таки зобов'язати і конкретизувати терміни експлуатації оцих транспортних засобів, особливо великовагових, обов'язково, щоб вони з певного періоду використовували тільки зимову резину, шини і відповідні протибуксуючі пристрої. А ще учасники руху побачать чимало нових знаків. Пункт зупинки трамвая, кінець пункту зупинки трамвая, культова споруда, промислова зона, фото-відеофіксація порушень. Штрафи призначатимуть в автоматичному режимі за матеріалами фото- і відеофіксації. Відповідає власник авто. Зміниться знак, який попереджує про небезпеку. До нього додадуть табличку, що вказуватиме, яка саме небезпека загрожує водієві. Там, де схему руху автотранспорту змінили, також з'являться таблички. Нові правила вступають в дію 15 квітня. Протягом перших 10 днів штрафувати порушників не будуть. У Тернополі відбувся завершальний тур 16-ї всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки, у якому взяли участь понад 120 представників з усіх регіонів України. Докладніше у сюжеті нашої знімальної групи. Участь у четвертому турі Всеукраїнської олімпіади вибороли переможці обласних етапів, а також інтернет-олімпіади з економіки. Талановиті школярі два дні змагалися за звання кращих, відповідали на тестові завдання, розв'язували задачі та брали участь у творчих конкурсах. Учасники Всеукраїнської олімпіади з економіки кажуть, що випробування були важкими, достойними були і конкуренти. Для мене олімпіада – це трохи більше, ніж просто змагання, це засіб самовираження, самореалізації, можливість отримати новий досвід, можливість змагатися, і це дуже важливо насправді для мене. Яким чином ти вийшов в фінал і взяв участь у
всеукраїнському. Цього року мені пощастило бути переможцем третього етапу, тобто обласної олімпіади з економіки, а також переможцем фінального етапу інтернет-олімпіади з економіки, що дало мені право приймати участь тут. Я наполегливо працювала, але в принципі мені подобається економіка, тому це легко. Будь-яка праця, яка подобається, завжди приносить лише задоволення. Чому своє життя пов'язуєш з економікою? Мене це зацікавило, я навчаюся в економічному ліцеї, і я настільки вразилася, взагалі прийняла це близько до себе, тому що мені це подобається і це перспективно. Я впевнена, що зможу щось досягти. Членам журі та представникам оргкомітету важко було оцінювати знання юних економістів. Диплом третього ступеня отримали 30 учнів, другого – 20. Перше місце розділили між собою 10 школярів. Голова журі, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Надія Гражевська каже, що велика заслуга у перемозі школярів – викладачів, які працюють з ними. Ми переконані, що економічні знання вони потрібні не тільки тим, хто буде майбутнім економістом, але, в принципі, всім тим, хто живе в реальному світі, а ми маємо ринкову економіку, ну, прості відносини, і кожен з нас є і споживачем, і виробником, і інвестором, повинен приймати раціональні рішення, саме цьому ми вчимо дітей. Для учасників учнівської олімпіади з економіки організували екскурсію Національним економічним університетом, де й проходили випробування Тернополем, а також визначними місцями та святинями нашого краю. Приємно, що в нас є хороші вчителі, хороші діти, які підготували цих дітей, які достойно представили нашу землю на всеукраїнській олімпіаді. Ми пишаємося такими дітьми і ми будемо все робити для того, щоб їхній розвиток і надалі продовжувався, і вони знайшли своє місце в житті і розвивали нашу державу. Приємно, що серед переможців є і представники Тернопільщини. Дипломами третього ступеня відзначено Марину Романюк, ученицю 9 класу Кременецького ліцею імені Уласа Самчука та учня 10 класу Тернопільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 19 Олега Кузіва. 25-26 березня управління з питань туризму обласної державної адміністрації представило у Києві стенд «Тернопільщина туристична» на першій виставці національного туристичного продукту «Українське літо 2013 року». Виставковий стенд «Тернопільщина туристична» був популярний серед відвідувачів виставки. У сесійній залі міської ради репрезентували книжку «На вістрі боротьби за незалежну Україну» про діяльність депутатів Тернопільської міської ради першого скликання. Детальніше у сюжеті. У книзі відтворена панорама становлення української держави у 1990-1994 роках. Події та факти подають розповіді очевидців, спогади, документи, судження з погляду сьогодення. Авторами видання є Степан Оконський, Павло Сливка та Ярослав Гап'юк, які у цей період були депутатами Тернопільської міської ради. Матеріал поданий до редакційної комісії, а я нагадаю, що редакційну комісію вона повністю легітимна, тому що спрована була з погодженням депутатського клубу Сливка, Гап'юк, Оконський будуть займатися редагуванням цієї книжки, нам це було доручено. Так ось, процедура проходила дуже строго і дуже чітко, адже ми знаємо, що Ярослав Кандидат не пропустить будь-яких порушень демократичної процедури. Ми працювали рівно 2 роки. І писали, і редагували того, хто, що інші давали депутати. Ну, наприклад, жаль, були оголошення в газеті про те, що давали, спогади, фотографії і так далі, щоб були шанси до роботи. Але абсолютна більшість проігнорувала, то не брала ніякої абсолютної участі у роботі. Тому що ми планували, що будуть спогади, буде історичний матеріал. На презентації книжки вшанували пам'ять соратників, які були причетні до її написання. Яке питання ви не розглядали, воно мало завжди свій якийсь підтекст, притаманний тільки тій епосі 20 років тому назад, про яку вже теперішнє покоління, я буду про майбутнє і близько орієнтуватися не буду. От тому і була ідея спробувати описати ті події так, як ми це бачимо. Події, які описані в книжці «На вістрі боротьби за незалежну Україну», засвідчують матеріали обласного краєзнавчого музею та з архівного відділу Тернопільської міської ради. Плинові часу ще не все підвладне. Перебіг боротьби за українську державу у нашому краї вже історія, яку творили самі автори видання.
І ще маємо прогнози синоптиків. Справжнє тепло прийде не раніше середини квітня. Березень не потішить на сонячною погодою. На вихідні знову обіцяють мокрий сніг з дощем. Коли на Тернопільщину завітає не лише календарна, а справжня весна? Відповідь у наступному сюжеті. Зима триває ось уже 4 місяці. Цьогорічного березня нетипово низькі показники температури повітря і два історичних мінімуми. 18-го термометри показували мінус 18, а 25-го – мінус 15. Останній раз такі низькі температурні показники у ці числа березня були лише у 1963 році. Погода із морозом уночі і плюсовою температурою до 6 градусів Цельсія і вище у день збережеться ще мінімум тиждень. Окремі дні місцями очікується опади 28-29 березня у вигляді снігу та мокрого снігу. 30-31 березня це вже будуть опади в денні години переходити в дощ. Також поступове підвищення температури повітря 28-29 березня. Нічна температура буде в межах від 3 до 8 морозу. Коливання температур прогнозують до середини квітня. Це залежатиме від атмосферних фронтів, які проходитимуть через нашу область. Найнеприємніше – опади у вигляді мокрого снігу, туман, поривчастий вітер. Саме таку погоду прогнозують на ці вихідні. Температурні показники, знову ж таки, будуть коливатися. При проходженні фронту нічні температури можуть досягати позначки 0. Після фронту вони можуть дещо знижуватися до 5 морозу вночі. Тобто таке коливання, нестабільні погодні умови зберігатимуться на Тернопільщині ще найближчі 10 днів. І знову синоптики передбачають можливість повеней та підтоплень при таненні снігу. Ці явища можуть відбуватися у разі відсутності у населених пунктах систем водовідведення чи їх несправності. Внаслідок неконтрольованих чи аварійних скидів води, проривів дамб, захрещення річок можуть траплятися незначні підтоплення. На сьогоднішній день у нас повенева ситуація стабільна і немає різкого коливання рівня води. І все ж таки підвищення рівня води буде залежати від того, які будуть погодні умови. Тобто, якщо це буде поступове танення снігу, якщо це буде поступове підвищення температур і не буде сильних опадів, то ми очікуємо, що повінь цього року прийде по середніх багаторічних значень. Якщо б в разі виникла така ситуація, що в нас вийшов би циклон з півдня і мали би сильні і дуже сильні опади, особливо це стосується Карпатського регіону, нашого південного регіону, то, звичайно, рівні води будуть підніматися. Отже, повністю змінити зимовий одяг на весняний ми зможемо лише у другій декаді квітня. Але лекам, що повернулися з теплих країв, через товстий сніговий покрив та кригу на водоймах важко знайти їжу. Через це птахи можуть замерзнути. Екологи закликають підгодовувати лелек. Шановні підприємці, шановні громади, органи влади місцевої, прохання допомагати птахам, які вас оточують. Зокрема, лелекам, чаплям, які попали в скрутну ситуацію. Звичайно, птахів тих можна підгодовувати. І підгодовувати треба такими продуктами, як риба, рештки м'ясного виробництва, завареними твердо різними сумішами каш, можна давати холодну, заморожену, навіть трошки комарину картоплю. Не варто витрачати гроші на ті продукти і давати їм, які птахи не будуть їсти. Це, зокрема, зерно, різні зернові культури, горох, кукурудза, хліб. Ці тваринки таких продуктів не їдять. Звичайно, найкращий для них корм – це заморожена риба, яку вони всі будуть спокійно споживати і шкоди це їм задавати не буде. Допоможімо нашим молодшим братам, надамо разом спільно їм допомогу. На цьому у мене все. Гарного завершення дня. Нехай ваш настрій не зіпсує зимова погода. Бувайте!